Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. У шостому розділі першого послання до Тимофія апостол Павло говорить про нерозумність людей, які вважають, що гроші здатні надати усьому сенс. У шостому вірші говориться про справжнє надбання, яке дає Євангеліє друзям Христа. Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Почуття задоволення – один із результатів християнського життя, що з'являється завдяки Святому Духові. Йдеться не про задоволення у життєвому сенсі, яке відчуває людина, котра не здатна дивитися вперед і мріяти. І не про те, аби щодня підкоряти нові вершини, а про задоволення прийняттям на себе волі Господа для свого життя, не впадаючи у відчай. Протягом дня ми переконаємося, що наше рішення бути задоволеним неодноразово підпаде під серйозні випробування. Легко бути задоволеним, коли в сім'ї всі здорові, коли у нас є хороша робота, рахунок у банку і наші життєві плани з успіхом реалізуються. Але важко бути задоволеним під час ударів сильних життєвих штормів, коли здається, що наш човен ось-ось піде на дно. З чого походить задоволення друзів Ісуса? З їхніх стосунків з Ним, з їхнього щоденного спілкування зі своїм Спасителем. Вони знають Його і впевнені, що можуть довіритися Йому, що Він не обмане, хоч і здається, що буря усе зруйнує. Якось я відвідав одного вірного слугу Господа, котрий був задоволений своїм життям. Його ставлення до своєї хвороби підтвердило правдивість вірша з шостого розділу послання до Галат. «Я знаю свого Бога», – сказав він, – «і я задоволений і з довірою довіряю себе в його руки». Хворий, він відчував справжній спокій, який дарує віра, внутрішній мир, доступний лише тим, хто навчився довіряти Господу. Одного разу на стіні стоматологічного кабінету я побачив аркуш з молитвою, яка добре підходить до наших роздумів. «Приношу тобі, Господи, тягар дня, що закінчився. Приношу тобі його, обгорненого моїми думками, зв'язаного моїми діями і покладеного у мету мого життя. Зараз день завершується, і я шукаю в молитвах твій образ. Дай мені солодощі доброї дружби, цілющу силу нових надій і мир спокійного серця. Дай мені світло, бо насувається туман. Дай мені світло, щоб я бачив помилки і недоліки своїх вчинків. Дай мені, Господи, благодатне почуття задоволення від того, що ти мені вже дав, і ще пошли мені усе полегшуючий сон». Дорогі друзі, ви можете вже сьогодні пережити подібне почуття задоволення, всеціло довіривши своє життя Ісусу. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твої благословення, що Ти посилаєш нам у нашому житті. Допоможи нам завжди залишатися вдячними Тобі. Благослови новий день у нашому житті, і нехай Твої святі ангели супроводжують нас, і нехай Твоє благословення буде з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Довіряйте Ісусу щодня, і будьте впевнені, Він не обмане вас. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень. До побачення!